На Сумщину візитував перший заступник міністра аграрної політики та продовольства України Тарас Висоцький. Зустріч з аграріями регіону провели в селищі Сад на базі Інституту сільського господарства Північного Сходу. Робочу зустріч розпочинає очільник області Володимир Артюх. Урожай добрий, всі працюють напружено, впевнений, що погода нам буде допомагати, але ми знаємо ті умови, в яких сьогодні здійснюється урожай. Це військовий стан, це війна з ворогом, який, на жаль, діє так, щоб ми урожаю зібрали менше. Я впевнений, що з усіма тим досвідом, який ми вже мали за минулий рік, з усіма нашими підтримкою військових адміністрацій, наших збройних сил, ми все ж таки не втратимо наш урожай, ми його зберемо. Пан заступник аграрного міністра презентує стратегію розвитку галузі на 10 років. Документ фундаментальний, тому зупиняється на основних моментах. Говорить, в стратегію на найближчі роки закладені аспекти міжнародної підтримки і взаємодії. Є вже прийняте рішення, що з 2024 року по 2027 рік, тобто на 4 роки, виділяється Європейським Союзом 50 мільярдів євро на підтримку України. Це буде створений фонд відновлення України. В тому числі агросектор, сільське господарство будуть учасниками цього фонду. Україна робитиме ставку на суттєве збільшення виробництва валової продукції. Щоб це досягнути, треба реалізувати три речі. Перше – це збільшення дальше врожайності, а це можливо тільки через передові досягнення, в тому числі селекційні, на що ми сьогодні подивимося. Друге – це відновлення, суттєве зрошення. Це наразі, можливо, менш, я б сказав, що воно актуальне для всієї України, воно менш критично на Сумщині станом на сьогодні, але актуально воно змінами клімату вже для всієї України, і хто займається, перш за все, селекційними чи овочами, розуміє, що і на Сумщині без зрошення це вже неможливо. Але якщо ми говоримо про більш таке масштабне, закладається до 2 мільйонів гектарів зрошення з врахуванням відновлення Каховської ГЕС, про що уряд вже прийняв рішення підготовки до відновлення і будівництва, і потім масштабного поширення зрошення. І фактично третє – це більш інтенсивне використання новітніх ефективних технологій. Самозабезпечення насіннєвим матеріалом, добривами і засобами захисту рослин, плюс суттєво зменшити постачання сировини на міжнародні ринки. Мінімум від 50% всієї продукції має перероблятися в Україні. Ще важливу роль займає селекція. Відтак, робоча зустріч переміщається на дослідні поля. Науковці Інституту сільського господарства Північного Сходу розповідають про свої напрацювання. На очі ділянки з посівами різних сортів пшениці озимої, вівса, гречки, технічних конопель. На науковому рівні ведеться також серйозна робота в битві за врожай. Що говорять аграрії Сумщини – по-перше, дуже складно, як і всій країні. І без підтримки держави – ніяк. Зараз головне – вижити в цьому бізнесі. Наші внутрішні ринкові ціни через військову агресію, вирощування хліба зараз йде збитково. І треба дуже мати сильний дух свій, щоб почати і далі продовжувати збиткову рослину. Тому ми надіємося на ці державні підтримки і на ту інформацію, яка зараз пророблюється в Верховній Раді. Також ми були на зустрічі, був представник Верховної Ради від Сумської області. Я маю надію, що бойові ОТГ будуть виключені з переліку отримувачів гуманітарних допомог, оскільки несправедливо видавати допомогу цільову, безповоротню, лише тим, які зареєстровані не на бойових ОТГ. А в нас в Сумщині, ви знаєте, що більше половини Сумської області – це бойові ОТГ. Тому хотілося б, щоб була допомога і тим господарствам, які працюють при прифронтових зонах, виплачують податки, виплачують паї людям, тримають робочих, домовляються з військовими про роботу і в пізній час, і в надто ранній час. Тому щоб вони також отримували допомогу від держави і від світу. І переробка – безумовно важливий аспект у веденні аграрного бізнесу.
Зараз, якщо в тебе не буде власної переробки, фермер невеликого господарства, там, грубо кажучи, до 1000 гектарів землі, він просто через 2-3 роки такої діяльності збанкрутує. Необхідно, ну, мати в собі внутрішні сили для того, щоб почати переробку. І все-таки на сьогодні головний біль аграріїв – зібрати врожай, особливо, якщо ти дуже прикордонний, і реалізувати. А з перемогою втілюватиметься і стратегія, запропонована міністерством. Щоб стати переробником фермеру, це потрібні обігові кошти. Зараз, в період війни, тільки потрібна допомога державі. І те, що пропонував Тарас Висоцький, ну, опять же, це колись виділять ці кошти, якийсь механізм буде. Ясно, що зараз проєкти не кожен також може зробити під своє виробництво. От, тому, ну, це не все так швидко, але я ще раз повторюю, що ми до цього прийдемо. Бо немає. Якщо до цього були дуже легкі шляхи експорту зерна, от, вивезли в Одесу, його або на місці продали, або якщо от так, як наш холдинг має контракти, от, то практично це зерно круглий год вивозилось, і тут проблем ніяких не було. От. А зараз навіть Одеса, Рені, який Ізмаїл, де ми, ну, мали ще шляхи водні, то зараз залишається тільки сухопутна транспортна логістика, автомобільна, вірніше, логістика більша, але там кордони не в змозі пропустити таку кількість транспорту за короткий проміжок часу. Тому проблеми будуть, але я думаю, що світ потребує сьогодні продовольство, і він буде на стороні України. Будуть строїтися якісь перевалочні елеватори на кордонах, інші шляхи вирішення цього питання, і в тому числі переробка. Тарас Висоцький говорить, в міністерстві є повна картина по ситуаціях в кожному регіоні, і держава готова допомагати аграріям встояти. Запуск в національному масштабі переробки і в кожному господарстві переробки – це дійсно питання виживання. Абсолютно. Держава це чітко усвідомлює. І не просто усвідомлює, а застосовує необхідні заходи, щоб це реалізувати. Минулого року, було в липні 2020 року, запущені гранти на переробку. Вони максимальною сумою до 8 мільйонів гривень, але це сотні підприємств, в тому числі сотні аграріїв, за рік функціонування скористувалися. Далі є ідея збільшити масштаб і в кількості виданих грантів, і в збільшенні суми, щоб підключалися більші, середні, крупніші виробники. Тому однозначно це пріоритет, це буде і далі робитися. І в тому числі, ще важливий момент, крім грантів, це доступне фінансування. Зараз в рамках програми 579 дешевих кредитів переробка має отримати окремий пільговий статус для того, щоб можна було брати в тому числі кредити для переробки. І додає, у України просто немає іншого вибору, як перемогти і годувати весь світ.